На початку 90-х років друковані засоби масової інформації, переповнені оголошеннями на зразок, знахарка, рятувальниця та відома провидиця Стела за численними проханнями дніпропетровців проводить індивідуальні прийоми. Обіцялося лікування майже всіх захворювань, зняття проклять, наговорів, чаклунства, приворотів, позбавлення від ревнощів, самотності, невдач в любові та бізнесі. Друкованим виданням, як і телебаченню, і друкованим, потрібно було заробляти гроші. А заробляли гроші на чому? Ну, от на рекламі. Ну, от прийшла оця провидиця Стела, запропонувала нам пропозицію, те, що вона буде з'являтися, ну, майже у кожному номері. О, правда, я не знаю, чи допомагала вона, чи нічого, але у всякому випадку ніяких скарг на неї від людей не було. Одна з думок про причини зростання попиту на подібне зцілення частково пов'язана з тим, що люди були незадоволені якістю офіційної медицини або з її недостатньою доступністю. То таки був час. Не було ще того розвитку медицини на той час, як наприклад, сьогодні. І тому з'явилися такі люди, які на цьому заробляли гроші. Для більшості так званих знахарів, які не мали жодного відношення до медицини, це було своєрідним бізнесом. Тоді ж були і такі типу провидиці, які, ну, може, дійсно, ну, правда, а були шарлатани. От ви пам'ятаєте, по-моєму, Бетвіктон якийсь був, якийсь пісочок, його треба було лампою кварцувати вдома, сидіти, потім пересипати, потім його відносити і здавати. Видавали якісь там продукти, його треба було там пробірка вдома зберігати, там його пересипати, там те-те-те, і потім за це платили гроші. Але ти повинен був купити цей товар, заплатити гроші, аж потім щось отримати. Ну, це була така піраміда. Фінансова піраміда, потім воно рухнуло, і тоді вже до нас прийшли скарги, і навіть в суд на газету подавали за те, що ми рекламували. Тільки люди просто ловилися на те, а шарлатани збирали гроші.